ожидаем. Мы не сдаемся. Назад мы. Спасибо вам большое. Огромнейшее вам спасибо. Мне дали солдаты подарки. Сестре, брату и мне. Или батьківщина буде краще, якщо я буду тут на передовій. Ти тут ночі, ти там. І там далі два. Рикошет, повезло, тупо повезло. Цілу ніч. Вони нас тримали в напруженні, ну нічого, ми справилися. Тут надали їм час, можливість забрати своїх поранених та відійти у безпечний для місця. Мій чоловік з самого дитинства мріяв стати військовим. Він був справжнім патріотом, він до останнього подиху захищав Україну. Частина вашого поту, обіквач і крові. Та жінки наші будуть воювати, ні. Нам треба. Працюю з вами і зі своєю армією американською.